Вітаю. Приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі, залишається на балансі Тернопільської обласної ради. Таке рішення учора прийняв Львівський апеляційний суд, повідомила завідувачка цієї аптеки Ольга Жируха. Суд відхилив позов Тернопільської міської ради. Що це означає, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною заступник голови обласної ради Любомир Крупа. Вітаю вас. Вітаю, Боже, здравствуйте. Насамперед пропоную переглянути відеоматеріал моєї колеги Анастасії Чечко. Вона розкаже, у чому суть проблеми. За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получають. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, і у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а ось зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривень, не то, що платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міську раду дзвонити, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки яких стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. З цього часу аптека повинна була залишити, звільнити це приміщення для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, аби використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, яке зобов'язує дану аптеку звільнити приміщення. Оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрите виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою. Хочу наголосити, що ми зверталися до прес-служби Тернопільської міської ради, запрошували взяти участь у нашому сьогоднішньому ефірі, проте вони не відповідали на наші повідомлення. Наразі, пане Любомире, хочу у вас запитати, зокрема, яка історія аптеки номер 78, чому вона важлива для Тернополя і для області, зокрема? Дякую, в першу чергу, за актуалізацію даного питання і таку увагу до комунальної установи аптеки, яка знаходиться в місті Тернополі, і це є легендарна аптека 78-ма. І, напевно, всі жителі Тернополя, Тернопільського району, напевно, області знають про цю аптеку, тому що рано чи пізно десь комусь приходилося, на жаль, звертатися по медикаменти. Унікальність, фактично, не буду так вдаватися в історію її створення і інші моменти, але саме ми якраз говоримо про практичність її і, зокрема, найбільше, на що хотілося б наголосити, це її потрібність для людей. Оскільки тут вже якраз в вашому репортажі прозвучало те, що дуже багато людей саме звертається за індивідуальними рецептами, знову ж таки, за цими рецептами, які дають безкоштовне право отримувати певні медикаменти. І також хотів би наголосити на тому, що саме це одна з аптек області, яка в Тернополі, це, можна сказати, одна, яка торгує саме наркотичними засобами. Навіть не торгує, а просто надає людям, тому що є різні форми хворіб, і які потребують саме якраз медикаментозного наркологічного забезпечення.
І навіть в цьому репортажі, де прес-секретар міської ради говорить про те, що новий власник чи новий орендар буде надавати ті самі послуги, ну трошки воно дивно виглядає, тому що в нас так прийнято, що стоматолог може будувати залізницю, а залізничний може надавати медичні послуги. Але це алогічно абсолютно. І більше того, навіть якщо змінюються власники, змінюється, якщо залишається ця ж сама аптека, це потрібно абсолютно весь перелік медикаментів по-новому ліцензовувати, а це тривалий час. Тобто цей період, який знадобився би на переліцензування, він є значний. І тим більше, що дуже багато є вимог саме до таких закладів. Якщо говорити про, зокрема, аптека теж комунальна, обласна, яка знаходиться біля 6-го магазину, щоб людей так не водити, то там фактично потік, якраз у цей період, коли були такі протистояння, потік людей дуже великий, працівники не справляються, це знову ж таки створює таке негативне, взагалі негативізм людей, тому що люди хворі, це ж не здорові люди, які прийшли по медикаменти. І звичайно, що вони в цих чергах нарікають на владу, нарікають на аптекарів, на медицину, на Україну, на світ. Тобто ми творимо тільки такий от негатив. І тому, зрештою, обласна аптека, саме 78-ма, ще якщо говорити про її локацію, географічне розташування в місті Тернополі, це буквально поряд, це є районна поліклініка, це є рівна доступність від залізнодорожного вокзалу і автобусної станції. Тобто люди з районів можуть приїхати і отримати ту послугу, чи замовити ті медикаменти, які їм потрібні. Тобто це місце є зручне. Зараз ми, навпаки, думаємо, можливо, навіть і спільно з містом, щоб навпаки там зробити такий куточок історичний, так як ми бачимо в Львові, там зараз дискусії вже ведуться, хто яка старша аптека, тобто вони хочуть привабити туриста. Тобто нам треба говорити про те, щоб не створювати ще якийсь заклад для харчування, чи якісь там такі шуби продавати, чи якісь кульочки продавати, а так, щоб воно було цивілізовано, гарно і приносило прибуток і місту, радість місту, і задоволення від обслуговування для жителів в Тернопільській області. Прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич зазначила про те, що вже є новий орендар, який відповідно чекає, поки зайде у це приміщення. І також вона повідомила про те, що там також буде аптека і діятимуть всі програми. І також говорила про працевлаштування працівників цієї аптеки. У чому тоді тут проблема? Чому важливо зберегти саме комунальну аптеку? Ну, в даному випадку, бачите, ми застерігалися від деяких загроз, тому що в Тернополі немає жодної комунальної аптеки міста Тернополя, і це була би перша. І просто ми слідкуємо по тій тенденції взагалі ставлення міської ради до саме такої сфери обслуговування в даній ділянці. І ми вважали, що, в принципі, для чого видозмінювати, щось придумувати, робити оці паузи, якщо аптека працює. Більше того, що на 60% вона обслуговує жителів міста Тернополя. Всі працівники – це є жителі міста Тернополя. ПДФО йде в місто Тернопіль, бюджет формує. І тобто десь закрадаються якісь сумніви. Звичайно, я не хочу десь там щось додумувати, але, скажімо, на що, якщо ви маєте найновіший мерседес, купляти ще один новіший мерседес. Можливо, найгірший, тому що приватники не хочуть в лапках бавитися з наркотичними засобами, тому що це дуже велика відповідальність. Купа дозволів, спостережень і так далі, і так далі. Тобто це приватнику невигідно. І тому ми бачимо, що в місті Тернополі приватні аптекарі, вони не займаються наркотичними засобами. Тобто, тому що це їм цікавіше продавати те, що швидко приносить прибуток. А те, що з цим треба десь довше возитися, то зрозуміло, що вони цього робити не хочуть. Як пов'язаний цей конфлікт з реформою децентралізації, зокрема, з розумінням децентралізації? Ну, в даному випадку, я думаю, що він абсолютно не пов'язаний. Це є десь такі містечкові бажання. Люди, які мають свій бізнес, хочуть розширятися і десь, знаєте, де як в футболі. Якщо один клуб має сильного гравця і інший має сильного гравця, то Барселона, наприклад, купляла Шахтаря захисників, то різних футболістів для того, щоб послабити сам Шахтар. Тобто тут йде мова виключно про бізнес. Хотілося б думати, вірити, що це було б на користь людей, але тенденція, на жаль, така спостерігається, що не завжди. Саме от в центрі міста Тернополя ми бачимо, що є якісь такі рухи в сторону покращення для людей. Взагалі зараз, якраз в контексті децентралізації,
Я вважаю, що наша, ну і наша політична сила «Самопоміч» вважає, що це найкраще, що було зроблено за попередні 5 років, хоча воно не вдалося в достатній мірі того, що потребували люди. Але, зрештою, ми бачимо по Тернополю. Це є величезний бюджет, який є бюджет розвитку. Ми бачимо, що є благоустрій, ми бачимо, що міняються теплотраси, вкладається бруківки, ремонтуються під'їзди, ну не під'їзди, а дороги і так далі, так далі. Тобто це є правильно. І в цьому контексті саме якраз от в процесі децентралізації і говорячи про медичні послуги, зараз йде дискусія, чи будуть 3-4 медичних округи в Тернопільській області, чи один суцільний в Тернопільській області. Тобто така аптека абсолютно мусить, не то, що вона має право, вона мусить по виклику часу працювати, тому що це буде, оскільки Тернопіль буде от обласні установи як третинний рівень медичної допомоги, то саме такі аптеки, вони мають працювати на користь Тернопільської області для людей. Чи пробували ви домовитися з міською владою, піти на компроміс, домовитися без судових? Та, звичайно, тому що треба віддати належне. Тут саме якраз позиції голови обласної ради Віктора Гончарука. Він особисто разом з депутатами, головами фракцій Тернопільської обласної ради, ми ходили до Сергія Віталійовича Надала. На жаль, ця зустріч не була конструктивною, і тому ми змушені були вдатися до саме судових кроків. Яка історія, зокрема, судових засідань, скільки їх вже минуло і чи наближається цей процес до завершення? Ну, в даному випадку зрозуміло, що кожен етап – це є те, що формується, і ми вже маємо за собою два позитивних на користь обласної ради рішення. І зрозуміло, що, думаю, що знаючи методику і наполегливість саме міської ради, розуміємо, що вони будуть давати Верховний суд, касацію будуть подавати. Ну, ми готові, наші юристи, зокрема, теж окрема така подяка і відзначення те, що якраз працівники юридичного відділу обласної ради спрацювали дуже добре, підготували документи, так само і майновики. Є цілий перелік документів, які ще від заснування оці майнові питання і все решта, вони є підняті, вони використовуються в суді. Ну, поки що це один з етапів. Сподіваємося, що навіть якщо буде касація, то ми її теж виграємо з Божої допомоги. Тернопільський господарський суд 4 липня скасував рішення виконкому міської ради за 2007 рік про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міської ради. Про це повідомила суддя Надія Бурда. Давайте подивимося сюжет, потім повернемося. Об 11-й годині суддя Надія Бурда розпочала засідання. Вона повідомила, представник третьої сторони у справі, завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха, звернулася з клопотанням долучити до справи ще один документ. Наказ Тернопільської обласної ради номер 157 від 1995 року про інвентаризаційний опис. Згідно з наказом, приміщення на вулиці Руській, 23, передали аптеці номер 78, засновником і власністю якої була Тернопільська обласна рада. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська виступила проти. У задоволенні цього клопотання стороні позивача відмовили, бо вони пропустили терміни подання таких доказів. Після цього відбулися дебати, під час яких представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган сказала: оскільки Тернопільська обласна рада не приймала жодного рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Тернополя в особі Тернопільської міської ради приміщення аптеки, таким чином Тернопільською міською радою незаконно оформлено право власності на спірне приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23, яке є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл-селищ міста Тернопільської області. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська заперечила: оформлення Тернопільською міською радою право власності на спільне приміщення було здійснено на підставі правових норм та відповідно до чинного законодавства, та жодним чином не порушує права та інтереси Тернопільської обласної ради. О 14-й годині суддя Надія Бурда оголосила рішення. Господарський суд вирішив: перше, позов задовільнити; друге, визнати незаконними та скасувати рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 15 березня 2007 року за номером 314 про оформлення права власності за Тернопільською міською радою в частині оформлення права власності за Тернопільською міською радою
на приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23. Третє. Скасувати свідоцтво про право власності Тернопільської міської ради на нерухоме майно від 18 квітня 2007 року серії САУ за номером 051362, виданий виконавчим комітетом Тернопільської міської ради. Четверте. Визнати право спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області особі Тернопільської обласної ради на житлове приміщення за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, 23, загальною площею 634,3 м². Стягнути з Тернопільської міської ради, вулиця Листопадова, 5, на користь Тернопільської обласної ради Грушевського, 8, місто Тернопіль, 55 114 гривень, 10 копійок повернення сплаченого судового збору. Представник сторони позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган після оголошення рішення суду сказала: рішенням суду ми задоволені цілком і повністю. Прокоментувала рішення і завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха. Ми задоволені в повному обсязі, в зв'язку з тим, що документи, які мала Тернопільська обласна рада, а також Тернопільська обласна аптека, є правомірними, просто ніхто їх не відстоював свої інтереси. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська судове рішення не коментувала. Міська рада оскаржувала у Львові рішення Тернопільського господарського суду. Втім, Львівський апеляційний суд вирішив залишити приміщення аптеки на балансі обласної ради, що безпосередньо це наразі означає для аптеки номер 78. Ну, це означає те, що вона буде працювати в штатному режимі, і в першу чергу це означає, що люди будуть отримувати ті послуги, які вони розраховують, і завжди до них, можна сказати, навіть привикли. Тут треба якраз і наголосити, що саме і керівники аптеки, і взагалі весь колектив, вони своїми силами, вони відстоювали, вони закликали, вони зверталися до журналістів, і дякуємо саме якраз такому широкому розголосу, завдяки вам, от нам вдалося відстояти саме цю аптеку. Люди будуть собі продовжувати далі отримувати послуги, лікарство, і ми будемо все робити для того, щоб це тривало якомога довше. Тобто ви кажете про те, що цей процес далі триває, попереду ймовірна касація, і впродовж цього періоду аптека працюватиме у звичному режимі. Ну, для людей нічого не зміниться. Так, в даному випадку важливо завжди, щоб влада робила, захищала інтереси людей, щоб вони навіть про це не знали. Щоб вони приходили чи в магазин, чи в аптеку, отримували те, що їм необхідно, і наша робота зробити так, щоб це продовжувалося. Якщо рішення остаточне суду буде все ж на користь обласної ради, що це означає тоді? Це тоді вже поставить крапку в довготривалому такому протистоянні, і люди будуть спокійно, колектив, де працювати, вони навпаки зможуть десь пропонувати нові послуги, нові реактиви і так далі, розширятися, модернізуватися, тому що це все було, кажуть, в підвішеному стані, там навіть питання було по ремонту, там і так далі, вкладання коштів в саме приміщення. Тобто це дасть можливість тоді вже модернізувати і осучаснювати цю аптеку, і надавати ще кращі послуги, можливо, навіть. Ну, це справа колективу і керівництва, як воно буде розвиватися, але це, я вважаю, що це буде позитивно. А чи може міська рада не виконати рішення суду і все ж змусити аптеку виселитися і зайти туди приватному орендареві, який вже є визначений? Ну, я собі не уявляю, яким чином це би мало відбутися і що мало б із журналістикою статися, і з депутатами обласної ради статися, що всі так закрили очі і це пропустили. Звичайно, цього не буде. Які ще комунальні заклади обласна рада орендує у місті Тернополя і наскільки вони є важливими? Ну, взагалі, якщо так, я не знаю пояснення цій ситуації, чому так от відбувається, що місто протистоїть чи область протистоїть місту. Там, можливо, є такі питання, про які я і не знаю, це є компетенція голів обласної ради, адміністрації, міського голови. От, але взаємовигідні, в принципі, в нас таке перебування, тому що якщо взяти все-таки, от, знову повертаємося до процесу децентралізації, це місто є обласного значення, воно вже є як громада, і воно отримує 60% ПДФО, надходить в бюджет. Тобто це є збільшення саме ресурсу і можливості для маневру, для того, щоб робити добробут, облаштовувати для людей.
В даному випадку є багато установ, які орендують міста Тернополя приміщення. Це і заклади освіти, і заклади культури, і заклади охорони здоров'я. І нас найбільше зараз от якраз хвилює питання, знову ж таки, рішення виконкому Тернопільської міської ради про те, що з 1 січня 2020 року ті установи, які не мають там договорів там, на рік чи на два, але все одно в близькому майбутньому ці всі установи змушені будуть платити оренду за ці приміщення. І ми, якщо часто, стоїмо тако на роздоріжжі і подивовані, тому що якщо взяти, наприклад, навіть художній музей на вулиці Крушельницької, це фактично, знову ж таки, працюють усі жителі міста Тернополя. Ніхто з району не доїжджає туди, щоб працювати. В основному на екскурсії ходять учні і люди міста Тернополя. Ну, якщо в співвідношенні, це 60% це послуги для тернополян. Якщо ми говоримо про, наприклад, бібліотеку для дітей напроти гімназії, першої гімназії, вулиця Коперника, 90% – це діти міста Тернополя, які приходять, які записані, які є читачами. І тут, знаєте, так не хочеться, от знову ж таки, те, як було свого часу про карту тернополяна на проїзді та далі. Ну, не можна українці ділити на свої, не свої. Я розумію, що це є відносини між громадами, але це треба робити в цивілізований спосіб. І ну, тут просто сядуть бухгалтери, знаєте, і так будуть кидати один до одного тими калькуляторами чи папірчиками. Ми вам стільки надаємо послуг, ви нам стільки, так не має бути. Тобто, ну, хіба ми можемо на обласну лікарню повішати шлагбам і сказати, тільки 10% тернополян, 30% тернополян ми можемо обслуговуватися в обласній лікарні, в поліклініці і так далі, так далі. Ні, ну це ж буде абсолютний цинізм і невігластво, правда? От, тобто ми таким би шляхом не хотіли йти. Ми продовжуємо переговори, продовжуємо зустрічі і думаю, що все-таки на якийсь консенсус ми маємо вийти. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із заступником голови обласної ради Любомиром Крупою. До зустрічі. До побачення.